Добрий вечір. В ефірі BBC News Україна. У студії Марія Коренюк. І сьогодні у випуску. Майже 70 людей стали жертвами виверження вулкану у Гватемалі. Ми розповімо останні подробиці. Світ отруєний пластиком. Ми покажемо, як на Заході борються із забрудненням довкілля. І розкажемо, що таке кохання. Це коли він заради неї опановує нову професію. Майже 70 людей загинули внаслідок виверження вулкана у Гватемалі. Ще десятки осіб досі не можуть знайти. Це було найпотужніше виверження за останні 100 років. Вулкан Фуего – ось він. Розташований усього за кілька десятків кілометрів від столиці Гватемали, викидав в атмосферу попіл та каміння. Під лавою опинилися цілі поселення. І хоча виверження вже позаду, у повітрі досі багато пилу. Тож людей просять не знімати захисні маски. Про наслідки – наступний репортаж. У Гватемалі ховають перших жертв виверження вулкана. І лише зараз стає зрозумілим увесь масштаб трагедії. Ось несуть труну трирічної дівчинки – Дженніфер Андрея Моралес. Загинули ще шестеро членів її родини. Оповитий димом вулкан – тепер мовчить. Його виверження стало несподіваним. І зараз спустошена земля задихається під лавою і попелом. Очевидці виверження змогли зняти кілька фотографій. Цю зробили через кілька годин після головного вибуху. Місцеві мешканці і досі оготуються. Коли це все сталося, ми не могли зрозуміти, що робити. Відчуття було, що немає виходу, що не можна врятуватися. Вони також побоюються нових вивержень і тому готуються. Ми вже думаємо над тим, як відкрити більше притулків і забезпечити основні потреби людей, бо завдання на даний момент – евакуювати багатьох. Президент Гватемали Джимі Моралес відвідав район стихійного лиха, оголосив 3 дні національної жалоби і закликав об'єднати зусилля для підтримки постраждалих. Багато людей зникли безвісти, і багато тіл ще не ідентифікували. Місцевим жителям знадобиться міцна витримка протягом наступних днів, і на них чекає чимало роботи у майбутньому. І до українських тем. Православну церкву Московського патріархату багато хто звинувачує у підтримці сепаратизму та ідей руського миру. Самі церковники кажуть, вони поза політикою. Наші кореспонденти побували у храмі Московського патріархату на лінії фронту у Попасні та дізналися, за кого там моляться. Молитва – різниця велика, коли в мирне час і коли воєнне. Если взять до войны, то, конечно, у людей были запросы другие, чтобы как приобрести дом, квартиру, машину, прочее. И, конечно, когда началась война, люди стали изменяться, по-другому смыслить, понимающими, что от счастья один шаг может быть в скорби. Меня зовут отец Михаила протерея. І я здесь вже з 89-го года служу. Ми на передовій, і поки в нас тут так хватає своїх забот і, як говориться, і переживань. Такі снаряди рвуться, що у нас ми в підвалі живемо, у нас здругається земля, що где-то може там за скільки кілометрів, і 20-30 може рватися снаряд, і то земля двигтить. Крестимся, крестимся. Как-то менше стало крещення, ніж до війни. Наоборот, похорон много, да. Ну, як ми можемо, як говориться, йти проти свого народу українського, проти воїну? Кожен раз ми молимося, наоборот, за воїну, захищаючи цю нашу часть, і Донбас, і так далі. Ми з Христом, а хто з автоматом захищає? Хто прав, один Господь знає. Розсудить своє время. То не раз буває такої. І мені говорять, батько, ви б, може, не поминали патріарха Кирила. Ну, а говорю, кого поминати? Як мені скажуть? Я теж воїн.
від царя земного, я, говориться, наші владики і царя небесного, несу своє послушання, як должно бути. Именно Кирилл православный, как должно быть, патриарх, между были раньше все единой русской православной церкви. А ведь молиться Господь заповедовал за врагов своих. А мы не можем за патриарха Кирилла молиться или за других людей. Как это так? Так не должно быть. Берите благословенный хлеб, кто желает для на панихидку помолиться. И так жизнь прихода дальше продолжается. И сейчас люди уже с такой надеждой, можно сказать, со слезами на глазах ждут, куда здесь, на Донбассе, установится крепкий мир. А далі коротко про інші події. Петро Порошенко заявив, що такі методи, як інсценування вбивства, цілком припустимі, аби захистити журналістів та свободу преси. Президент України додав, правоохоронці скоро нададуть інформацію про те, хто фінансував замах на Бабченка та віддавав накази вбити. Немає таких умов, за яких Крим повернеться до України, заявив президент Росії під час візиту до Австрії. Володимир Путін здійснив першу за майже рік поїздку до Європи. Австрія, на відміну від інших країн ЄС, не критикує політику Москви і навіть не вислала російських дипломатів після отруєння Скрипалів. Голівудський продюсер Гарві Вайнштейн офіційно відкинув звинувачення у зґвалтуванні та сексуальних домаганнях. Про це він заявив у суді у Нью-Йорку. Чоловік не визнає себе винним у кримінальних справах щодо двох жінок. Нагадаю, раніше про домагання з боку Вайнштейна заявили десятки кінозірок. Лише 10% пластику у світі переробляють, а решта неабияк забруднює довкілля. Екологи порахували, що до океану щохвилини викидають стільки пластику, скільки може вміститися у великий сміттєвоз. Як із проблемою борються у Німеччині, вивчали наші кореспонденти. У німців гарна репутація у переробці відходів. Вони пишаються цим і не будуть змішувати макулатуру з пластиком. Хоча іноді важко розрізнити, куди саме і які відходи йдуть. Коли я зустрічаю когось, то намагаюся по-дружньому дати пораду, пояснити людям, що це навіть може бути розвагою. Я не повчаю і не моралізую. Німці розподіляють сміття уже 20 років. Те, що спочатку було законом, стало національною звичкою. У цьому магазині в Берліні пластмаса та упаковка заборонені. Хоча німці переробляють багато відходів, але вони також і виробляють їх більше, ніж будь-яка інша європейська країна. Аби ж мені вдалося переконати всіх не використовувати жодного пластику. Усе починається з малого, скажімо, як вегетаріанство та веганізм. Спочатку висміювали людей, які цього дотримувалися, а тепер це дуже популярне і, гадаю, має вплив. На цьому заводі пластикові відходи переробляють всього за 20 хвилин. Не встигають від'їхати одні, як прибуває нова партія сміття. В епоху пластику ця країна знайшла, хоч і недосконале, вирішення глобальної проблеми. А зараз трохи романтики. Це історія про подружжя Деса та Мони Манаган, яке разом понад півстоліття. І хоча здоров'я пари слабше, почуття лише посилюється. Ми одружені вже 56 років. Ми просто насолоджуємося життям. Ми ще одружені, нам так здається. Коли в неї погіршився зір, Дес знайшов особливий спосіб допомогти. Її ліве око майже нічого не бачить. Взагалі, коли вона намагається щось робити зі своїм правим оком, її ліве око нічого не бачить. Це дуже розслаблює. Це найкращий спосіб не дати тобі заснути. Особливо, коли говорить він, і мені не треба нічого казати. Раніше я просто трошки підправляв їй макіяж. Аж тут настала вечірка з нагоди дня народження. Мона вирішила, я хочу нафарбуватися для вечірки. Тож вони звернулися до фахівця. Він розповів мені, що зір Мони став дуже слабким і що вона втрачала зір, що вона не могла впевнено тримати речі. В неї дуже тремтіли руки. Дес взяв у мене пензлики і захотів спробувати. Коли ви бачите, як він тримає пензлики, то розумієте, у нього талант. Він природжений гример.
Про історію кохання Деса і Мони дізнався відомий візажист Маріо Дедіванович. Він запросив пару на своє шоу в Лондоні. Він просто хотів з нами познайомитися. Йому хотілося, щоб ми там були. Мені складно навіть усвідомити, наскільки це було значуще. Макіяж і Маріо, і родина Кардашян, і геть нічого в наших життях дотепер. Вона геть не змінилася. А в мене трошки напомаджене волосся. Я намагався вразити її спробами співати як Нет Кінг Коул. They try to tell us we're too young. Ми з Моною погоджуємося в одному. Головне – не переборщити. Мені аж ніяк не хочеться, щоб моя прекрасна Мона мала штукатурку. Він вважає, що я чудова така, яка є. Вуаля! Ми готові. І на сам кінець страшні кадри із Китаю. Поліцейські витягли із бардачка автофургона королівську кобру завдовжки 3 метри. Отрута цієї змії – одна із найсильніших у світі. Зазвичай кобри уникають товариства людей. Врятовану змію поліцейські передали місцевому центру дикої природи. І на цьому все на сьогодні. Дякую, що дивилися, і побачимося завтра.